З нагоди пам'ятної дати, яку відзначають в Україні 21 листопада, депутати Мукачівської міської ради вшанували пам'ять усіх українців, які віддали своє життя за свободу батьківщини. Сьогодні в день вільних, незламних, непереможних, в день гідності та свободи ми, депутати Мукачівської міської ради, прийшли покласти квіти і віддати пошану і честь. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих, після чого поклали квіти на площі героїв Майдану. Не могли оминути таку важливу подію сьогодні і не відзначити День гідності та свободи. Для нас, українців, зараз це свято є знаковим, воно є символічним, тому що для цілого світу Україна стала символом свободи, боротьби за незалежність. І люди, які у 2014 році на Революції Гідності доказали, що ми як нація не будемо рабами ніколи, ми не готові миритися з владою, яка не виражає волю народу. Наш народ століттями виборює собі свободу і щодня гідно відстоює свою незалежність. Зараз ми виборюємо кров'ю своє право за те, щоб мати дійсно незалежність від того сусіда-тирана, який є біля нас, який роками угнітає нас як державу, як національність. Тому сьогодні разом з колегами-депутатами з інших фракцій ми зібралися вшанувати пам'ять тих людей, які загинули, виборюючи незалежність України, гідність, свободу, і показати, що ми зараз підтримуємо всіляко прагнення українців до свободи і до демократичного майбутнього. Сьогодні кожен українець знає ціну свободи, тому без зайвих слів усі присутні запалили свічки, поклали квіти та помолилися біля меморіалу Небесної Сотні. 21 листопада ми святкуємо День гідності та свободи. Це дуже важливе свято, за яке наші хлопці кожен день кладуть своє життя на фронті. І ми так само не могли залишитися осторонь, тому ми тут зараз покладаємо квіти. День гідності та свободи є не лише черговою пам'ятною датою у календарі. Цей день символізує відданість України ідеалам і принципам побудови демократичної держави та ідеям свободи.